Останній день робочого тижня. Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску стартував черговий міжрегіональний молодіжний форум. Кременчук відвідав представник Фонду народонаселення ООН в Україні Каспар Пік та Кременчуцька обласна станція переливання крові закликає донорів прийти на допомогу. Сьогодні Кременчук відвідав представник Фонду народонаселення ООН в Україні Каспар Пік. У мерії він зустрівся з міським головою Віталієм Малицьким. З керівником міста обговорили подальші шляхи співпраці з Фондом народонаселення ООН. До спілкування з представником Фонду народонаселення ООН також запросили першого заступника міського голови Володимира Пилипенка, віцемера Ольгу Усанову та керівників галузей освіти, медицини, соціального захисту та молодіжної політики. Міський голова Віталій Малецький подякував фонду за підтримку та тісні партнерські відносини. Нам дуже приємно, що пан Каспар Пік знайшов час і відвідав місто Кременчук. І дуже приємно, що деякі фотографії з молодіжного форуму прикрашають буклети Фонду народонаселення ООН в Україні. У свою чергу, представник Фонду народонаселення ООН в Україні Каспар Пік відзначив передовий досвід Кременчука у реалізації успішних молодіжних проєктів. For us, what we've been doing together with you is... Для нас та робота, яка проводиться з вами, вона дуже важлива. Та модель в Кременчуці, де ви інвестуєте у молодь для того, щоб вона набувала навички та приєднувалася до процесу прийняття рішень на рівні міста, цю модель ми хотіли б впроваджувати і бачити також в інших містах. Керівники структурних підрозділів розповіли про проблеми галузі, зокрема, про молодіжні проекти, питання профосвіти, досвід роботи з дітьми пільгових категорій, напрямки роботи з охорони здоров'я підростаючого покоління, про розбудову нової української школи, вимушених переселенців, про соціальну реабілітацію демобілізованих військовослужбовців АТО. Присутні поділилися своїм баченням щодо подальшого партнерства в реалізації спільних програм. Наприкінці зустрічі Віталій Малецький вручив подарунки Каспару Піку та сфотографувалися на пам'ять. У Кременчуці стартував черговий міжрегіональний молодіжний форум. Традиційно активні молоді люди з усієї України зібралися на базі заміського оздоровчого табору «Зоряний». Цього року захід проходить під патронатом ООН. Упродовж 3 днів молоді, ініціативні та небайдужі українці обговорюватимуть питання освіти, якості життя, здоров'я, розвитку громад та встановлення миру. Сьогодні відбулося офіційне відкриття заходу. Докладніше далі. Форум на меті ставить собі саме обговорення серед учасників, які не лише з Кременчука, а й з більшості областей України. Саме цих цілей, пошук шляхів вирішення. Ну і, звісно, фінальним документом стане поради для кожного з нас, кожної людини, яка проживе як в Кременчуці, так і в Україні, що вона особисто може зробити для того, щоб у 2030 році ці цілі глобального розвитку було досягнуті у нас в Україні. Молодь для України. Під таким гаслом ініціативні та енергійні молоді люди з усієї країни зібралися у Зоряному, аби змінити на краще нашу державу. Загалом понад 200 учасників. Захід організовано молодіжним парламентом та комітетом молодіжних організацій за підтримки міської влади і Фонду народонаселення ООН. Перш за все, я просто вражений енергетикою. It's absolutely fantastic. Thank you. Просто фантастично. Now, I was also я також вражений, наскільки динамічне є місто Кременчук. Я був вражений, як сюди вийшли на сцену парламентарі. Ось, і ви маєте змогу спитати потім з них. Я не знаю дуже багато міст або країн, в яких це було б можливо. Упродовж кількох днів молодіжні лідери працюватимуть у 7 комітетах, в яких визначатимуть концепцію, як подолати бідність, забезпечити якісну освіту і достойний рівень життя, економічне зростання, мир та справедливість у суспільстві. Ми маємо тісно співпрацювати з молоддю. Ми маємо залишатися молоддю для того, щоб змінювати світ. Ми маємо високі цілі, ми маємо цілі, які нам допомагають окреслювати наші партнери. І маємо власні цілі. Це сильна, єдина Україна. Це сильні міста і села. Це сильні громади, які дають можливість своїм громадянам самореалізуватися. Сьогодні у рамках знайомства відбувся і ярмарок громадських молодіжних організацій та ініціатив, на якому учасники форуму представили себе, свої проекти та доробки. А попереду у них копітка робота у комітетах. Втім, форумчани впевнені, вони зможуть змінити країну на краще.
Квіткова змійка оселилася у Кременчуці на вулиці Першотравневій. Надзвичайної краси квітник впорядкували озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Кременчужани у захваті, а ось комунальники сумують. Чому саме? Дізнайтеся далі. Квіткарі бідкаються. Болить душа, коли бачить, як варварські нищать квіти на міських клумбах. Садимо. Робота важка. Хочеться, щоб гарно було. Ну, проїжджаючи по тим участкам, де ми садимо, просто больно. Тож слідом за нами все виривається. Йде на ринок, чи по дачах, чи по домам. Ну, кудись воно виривається. За зиму, отакі туї в нас були посаджені з осені. Скільки цвітів йшло, воно все дороге. Больно, звісно. Сьогодні комунальники знову працюють заради того, аби Кременчук радував всіх своїм різнобарв'ям. По порученню мера Малецького сьогодні ми розробляємо клумбу напротив магазину «Тисячу мілочей». Клумба буде длинна достатньо, її площадь около 290 квадратних метрів. Плануємо тут рисунок в виде змейки, используються три вида цветов, два вида бегонії, пеларгонія, цвіти дуже красиві, синеція. Бригада озеленювачів ретельно формує орнамент квітника, а перехожі, які йдуть мимо, зупиняються, щоб вже зараз помилуватися яскравою квітковою окрасою вулиці Першотравневої. Звісно, подобається, хоч хтось заботиться о нашому благополуччі міста, це дуже приємно. Подобається те, що Малецький Віталій Олексійович продовжує те, що планував Олег Майданович, царство небесне, і гордитися ним потрібно. Розквітає Кременчук наш, і ми будемо раді. І той, хто звик працювати на своєму городі, добре розуміє, наскільки важка праця у квіткарів. Мені дуже подобається, коли такого в нас, я живу в старому домі, такого в нас ніколи не було, такої краси, як зараз. Я сама з огорода, ну, намарилась, ну, остановилась і любуюся. Хочеться вірити у порядність мешканців міста, зазначає квіткар Тетяна. Звісно, хочеться вірити, що буде довічно у нас, але так як наші люди не зовсім порядочні попадаються, тим більше тут ринок, виходить таке мнення, що цвіти будуть сидіти на ринку, подачі розтягані. Ну, будемо сподіватися, що у людей совість заіграє, наконець-то. Свої сподівання комунальники покладають і на нову патрульну поліцію та камери спостереження, які допоможуть охороняти квіткову красу. Зі свого боку і кременчуцькі новини закликають кременчужан, давайте разом, по-справжньому щиро, любити наше місто. Кременчуцька обласна станція переливання крові закликає донорів прийти на допомогу. Сьогодні у нашому місті виникла потреба у крові першої групи з позитивним резусом. Тож медики запрошують небайдужих кременчужан на донацію. Цим ви зможете врятувати життя інших людей. На Кременчуцькій обласній станції переливання крові на початку року існували проблеми із медичним інструментарієм та матеріалами, необхідними для заготівлі донорської крові. Тому медики навіть змушені були обмежити прийом донорів. Але сьогодні вже є всі необхідні витратні матеріали, і прийом донорської крові поновлений без обмежень. Розрахована станція на 40 донацій у день. Заготівля крові становить 4100 літрів на рік. Сьогодні виникла потреба у крові першої групи з позитивним резусом. Здавалося б, ситуація неординарна. Як правило, медики закликають допомогти донорів, у яких менше розповсюджені групи крові – друга, третя чи четверта. Сьогодні обращаюсь, опять же, ко всім нашим донорам. Хочу сказати, що приходите, пожалуйста, всі молоді люди, приходите і здавайте кров абсолютно різних груп, абсолютно різних резусів. Ми всіх вас раді бачити. Повірте, ваша кров дійде до реципієнта, буде перелита і кому-то вона кажеться крайне необхідною для, на самом деле, спасіння його життя. Донором може бути кожен дієздатний громадянин України віком від 18 років, що пройшов медичне обстеження і отримав дозвіл лікаря на право здати кров або плазму. Вирішивши стати донором, людина робить відповідальний вибір. Якщо у донора відсутні протипоказання, у нього візьмуть 450 мл крові, повне відновлення якої відбудеться впродовж 2 місяців. Чоловіки можуть здавати кров не більше 5 разів на рік, жінки – не більше 4. Що ж вам дає донорство? Перш за все, це поліпшення стану здоров'я. Навіть одноразова здача крові стимулює процес кровотворення, покращується самопочуття та настрій. Донор звільняється від роботи на час виконання ним донорських функцій зі збереженням середнього заробітку. Надається ще один день відпочинку, який можна приєднати до щорічної відпустки. Донорам, які безоплатно дали крову в кількості 40 разових максимально припустимих доз або плазму крові в кількості 60 разових максимально припустимих доз, присвоюється звання «Почесний донор України». У Кременчуці їх більше 400. І що дуже важливо, чисельність почесних донорів щорічно збільшується на 25-30 осіб.
Ще одна гостя була сьогодні у Кременчуці – голова Державної регуляторної служби України Ксенія Ляпіна, яка провела з підприємцями Кременчука, працівниками органу місцевого самоврядування та державних служб семінар щодо застосування новітніх інструментів державного управління та нової методики обрахування витрат малого бізнесу на виконання державного регулювання МТС. Ще до початку семінару міський голова Віталій Малицький представив присутнім засобам масової інформації голову Державної регуляторної служби та пояснив необхідність проведення такого семінару. Нам би хотілося, щоб в місті було дуже багато малих підприємців, середніх підприємців, які створювали 5, 10, 20 робочих місць і фактично, працюючи по-білому, наповнювали міський бюджет і давали можливість розвиватися соціальним програмам. Тому ми запросили нашу колегу, запросили наших фахівців для того, щоб обговорити питання, пов'язані з регуляторною політикою, з впровадженням цих актів, з створенням сприятливих умов для розвитку бізнесу в місті Кременчуці. Треба зазначити, що значення регуляторної політики суттєво виросло. І, слава Богу, є розуміння і попереднього уряду, і нового уряду про те, що рішення треба ухвалювати вже по-новому. Ми взагалі являємось тільки такою інстанцією контролюючою. Тобто ми стоїмо на заваді прийняттю дурних рішень і підштовхуємо органи до хороших рішень. У ході семінару Ксенія Ляпіна зазначила, що впровадження нового для України регуляторного інструменту МТЕСТу сприятиме організації та консолідації громадянського суспільства, впровадженню демократичних шляхів впливу громадськості на прийняття регуляторних рішень, а також призведе до зростання фінансових можливостей малого та мікробізнесу через зменшення витрат на зайве регулювання. Такі навчання є необхідними як для представників бізнес-спільноти міста, так і для працівників органів місцевого самоврядування та державних служб. Мер міста Віталій Малецький в свою чергу зазначив, що міська влада чітко усвідомлює, що яким би досконалим не був орган місцевого самоврядування, без забезпечення законодавчих ініціатив неможливо створити сприятливі умови для розвитку бізнесу. Учасники семінару, підприємці міста, змогли також особисто поставити запитання голові Державної регуляторної служби України та отримати на них вичерпні відповіді. Потім відбулося засідання тимчасової робочої групи з питання встановлення податку на земельні ділянки, що перебувають в постійному користуванні суб'єктів господарювання, але відповідно до положень Земельного кодексу України не можуть набувати право постійного користування землею. Присутні обговорили необхідність розроблення та прийняття регуляторного акту, який буде встановлювати пільги, ставки, межі та політику у питанні орендної плати за землю для усіх категорій бізнесу міста. В місті Кременчуці в одному з небагатьох міст України прийнято понижаючий коефіцієнт на землю. Ми прийняли коефіцієнт 0,6. Тобто з кожної гривні, яка мала йти в якості плати за землю в міський бюджет, 40 копійок ми залишаємо бізнесу для того, щоб він інвестував, розвивався, платив зарплату, створював робочі місця і знов-таки наповнював той же бюджет, але через інші види податків і зборів. Міський голова Віталій Малицький зазначив, що за 4 місяці Кременчук має перевиконання міського бюджету на 39 мільйонів гривень. Але враховуючи підвищення тарифів на газ та електроенергію, ці кошти будуть розподілені на покриття витрат комунальних підприємств міста. Тож, чи зміниться показник плати за землю для міських підприємств – це питання мають розглянути вже на позачерговій сесії міської ради. Ксенія Ляпіна висловила свою думку з цього питання. Моя просто рекомендация в связи с тем, что вам, конечно же, придется поднимать этот процент просто потому, что вписаться в какой-то общий контекст. И, конечно же, придется устанавливать понижающие коэффициенты для того, чтобы дать переходный период, чтобы предприятия как-то сориентировались и смогли как бы сами себе нарисовать программу. Но что бы я бы требовала с предприятия, я бы обязательно требовала программу. Хотя бы на 3-4 года вперед видение, как они собираются решать проблему своего развития и что они будут делать с этими территориями на будущее. У Кременчуцькому міському центральному відділенні поштового зв'язку сьогодні відбулася благодійна акція «День передплатника». Кожен бажаючий мав змогу передплатити друковане видання для військовослужбовців та дитячих соціальних закладів. Подробиці дізнаєтеся із нашого сюжету. На сьогоднішній день існує чимало джерел, звідки можна дізнаватися новини – інтернет, теле- та радіовіщання. Але не усі можуть виділити час, щоб подивитися телевізор або послухати радіо. У такому випадку якраз друковані ЗМІ допомагають бути в курсі усіх подій. Щоб популяризувати газети та журнали, поштарі сьогодні провели акцію «День передплатника». Даний захід проводиться з метою популяризації послуги. Пошта традиційно доставляє і
незважаючи на ті часи, які досить важкі для нашого підприємства, також якість доставки наших видань на високому рівні за цим. І ми слідкуємо, і слідкують наші вищестоящі організації. Та й приємно людям надавати послугу, коли вони вдячні. Крім того, поштарі організували благодійну акцію. Мешканцям міста пропонували передплатити відповідні друковані видання для військової частини, а 1546 – та для дитячих соціальних закладів. Кожен може прийняти участь у цій благодійній акції, і вже приходять квитки абонентної передплати з відділень про те, що передплачуються і місцеві видання, і, скажімо, не зовсім місцеві видання. Є у нас організації, які традиційно передплачують для дитячих будинків, і є мешканці, які приймають активну участь. Передплата у нас продовжується до 16 червня. Тому можна на будь-якому відділенні передплатити українські видання і до 24 числа обласні, місцеві. Тож запрошуємо всіх мешканців прийняти участь у передплатній кампанії. За словами працівників пошти, кременчужани активно брали участь у благодійності. Деякі виписували журнали для дитячого будинку, інші передплатили газети для військової частини А-1546. Я в черговий раз прийшла для того, щоб випустити одне з місцевих періодичних видань. І Укрпошта мені запропонувала взяти участь у благодійній акції і виписати друкований ЗМІ для військової частини. Я ось виписала. Усі передплатники друкованих ЗМІ сьогодні стали учасниками безпрограшної лотереї, за що отримали подарунки, які обов'язково стануть у нагоді в господарстві. Тиждень, що минає, був сповнений різноманітними подіями. Громада прощалася із героєм АТО, вшановувала інтелектуальну еліту міста, змінювала назви вулиць. Про найпомітніші події тижня в інформаційному підсумку від Олександри Демиденко. У понеділок у місті відбулося свято молодого інтелекту – бал медалістів 2016. У міському палаці культури вітали кращих випускників шкіл. Цього року їх у Кременчуці 74. Почесні відзнаки вручив міський голова Віталій Малецький. А вже у вівторок громада зі сльозами на очах проводжала в останню путь загиблого під Авдіївкою військового АТО Максима Кочуру. Боєць підірвався на ворожій міні. Поховали кременчужанина на Виштовському кладовищі у секторі героїв АТО. Цього ж дня відбулася сесія міської ради. Серед найпомітніших рішень – перейменування вулиць. Зокрема, із кременчуцької мапи зникла назва столиці держави-окупанта – вулиця Московська. Віднині вона носить ім'я Вадима Пугачова – кременчужанина, що загинув від рук російських грушників Олександрова та Єрофєєва. Середа, 1 червня, відзначилась різноманіттям розважальних заходів для малечі. День захисту дітей прийшов у соціальні заклади міста. Подарунки від влади Кременчука, солодкі столи, розважальні програми – все це для малечі. Вітали дітлахів і на мікрорайонах. У Придніпровському парку відбувся дитячий квест із безкоштовним морозивом від народного депутата Юрія Шаповалова та парад дитячих візочків. Цього ж дня на Раківці було відновлено гаряче водопостачання. Після численних перемовин влади, керівників ТЕЦ вагонобудівного заводу і знак «Нафтогазом» гаряча вода повернулася в оселі мешканців Правобережжя. У третій міській лікарні відкрили блок інтенсивної допомоги при інфарктах. Його було споруджено за кошти міського бюджету. Із використанням передових медичних технологій – від знезараження повітря у приміщенні до відеоспостереження за станом хворих із кабінету лікаря. Це кардіологія європейського рівня. Також упродовж тижня відбувалась прийомка за міських оздоровчих таборів. Спеціальна комісія перевіряла їх готовність приймати дітлахів. У висновках – заклади готові до оздоровчої кампанії. На вихідних погоду синоптики прогнозують малохмарну, але без опадів. Завтра в день температура повітря становитиме плюс 17, плюс 22, вночі плюс 14, плюс 15. Вдалих вихідних та лише добрих новин. До зустрічі в ефірі вже з понеділка. На все добре!